Землю під ринком біля універмагу «Київ» передали комунальному підприємству «Паркінг». За це рішення сьогодні проголосували депутати на сесії міськради. Що це означає для підприємців, які там торгують, розкаже Катерина Гладенко. Мова йде про ось цю земельну ділянку розміром майже 27 соток біля центрального універмагу «Київ». Це саме та ділянка, на якій товариство «Укртехтосинтез» хотіло збудувати торговельний центр. На сесію прийшло близько 60 підприємців, тих, хто відстоював своє право залишатись на своїх торгових місцях. 23 депутати з 43 присутніх на сесії Сумської міськради підтримали пропозицію надати у постійне користування майже 27 соток комунальному підприємству «Паркінг». Ця історія почалася з 2013 року, судебні тяжби були, і сьогодні Сумська міська рада вже якусь точку поставили в цьому ділі. Це буде, підприємці будуть працювати законно і платити гроші в бюджет міста Суми, а не третім лицам. Тепер земля залишається в комунальній власності, в пользуванні комунального підприємства. Воно вже буде определяти, скажімо, там, порядок користування цієї землі, там, які суми там будуть сплачуватися. Ну, це вполне вероятно, може бути якийсь приспособлений для торгівлі участок буде. Ну, наскільки я знаю, це була там історичні там торгові ряди, да, або торгова площадь якась. Навірно, потрібно привести її в нормальний цивілізований вид. У засновниках товариства «Укртехносинтез», з яким судились підприємці, дружина бізнесмена Григорія Дашутіна. Там як був Шанхай в найгіршому вигляді, там криси бігають, там грязь. Тому у мене нема коментарів. Якби я сказав, що хтось за щось бореться і наводить порядок, це одна ситуація. Я сьогодні не готовий бутуватись. Чому? Це дорогі кредити. Сьогодні бачите, яка відбувається економічна ситуація. Я, до речі, дуже радий, що не втягнувся в будівництво. А з іншої сторони, я ж бачу, що там відбувається. Гадючник. На цьому ринку всього працює близько 200 підприємців. Суд же ще за 12 соток на цій території має відбутись у Харкові 16 лютого. Нагадаю, відстоювати свої місця підприємці їздили до Києва та пікетували там Вищий господарський суд. 25 жовтня суд виніс рішення на користь сумських підприємців. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.